Дерев'яну іграшку «Бандеру мобіль» зробив тернополянин Олександр Ставчанський. Появилася така ідея вже зробити безпосередньо виріб, який конкретно стосується теперішніх подій. У нас іде війна. Наприклад, дитина, яка вже буде трошки розбиратися в літерах, буде починати читати, буде задавати питання, а що то таке «Бандера мобіль». Ну от і буде таке пояснення. За день він робить одну таку іграшку. Усього сконструював майже сотню бандеромобілів. Спершу майстер креслить схему виробу. Далі підрізає, шліфує заготовки. На спеціальному верстаті лазерному я випалюю такий герб. Тут іде шліфовка. Працює на кількох верстатах. Усі деталі він додатково шліфує вручну та склеює. Дерев'яні вироби майстер не розфарбовує, а лише покриває лаком. Мені більше імпонує природній колір дерева. Лак на основі твердого воску. Це так само він на масляній основі. Він не містить шкідливих речовин. Дерево – це є екологічно чистий матеріал. І як-то це є живий матеріал. Використовую я здебільшого тверді породи деревини. Це є бук, дуб, горіх. Буває там десь якісь деталі і сосна, буває там липа, буває вільха. Частину з виручених за бандеромобілі коштів донатить на ЗСУ. Пам'ятаю, в центрі Тернополя якось випадково проходив Михайло Дянов, захисник казав, то я йому одну штучку подарив. Це у нас військовий автомобіль. Але в даному виробі він слугує як такий міні-органайзер. У бандеромобіль можна поставити олівці, ручки та інше канцелярське приладдя, каже майстер. В наборі олівців обов'язково має бути як червоний і чорний олівець, так і жовтий і синій. Олександр розповідає, навчався і працював на Буковині у Вижницькому училищі декоративно-прикладного мистецтва. Каже, робить іграшки, які можна застосовувати у побуті. Жабка, шкатулка, так? Та скринька. Чому би тут і не зробити, щоб, наприклад, щоб воно відкривалося і можна там щось складати, поставити, і дитині цікавіше. Це є мої розробки. Мої ідеї і моє виконання в матеріалі. Їжачок-масажор такий. Серед іграшок, які Олександр виготовив під час війни, пес-патрон та вантажівка із написами «Україна, Тернопіль», а також танк «Леопард». Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.